Встречаем участницу под номером 17. Дуженко Пику, 11 лет. Народилась в летучій країні, весело вейко співа за вікном. Швидко струмок біжить по долині, шовкова травиця стелиться банном. Зайшли вороги на мою країну, їм мало вже стало власних кордонів. І жадібно лізуть до нас в Україну, невже вам мало своїх регіонів? Душа болить за Україну, за неньку серденько болить, коли сумує ненька мила, а серденько моє щемить. Матусю, рідна, добра, мила, чому сльозинка на очах? Я притулюсь до тебе щиро, а серце ніби у сльозах. Чому сумуєш, рідна нене? Не плач, закінчиться війна. Я вірю, притулись до мене, не безкінечна ж, бо вона відправила листа солдату. Ти повертайся на свій поріг, нехай слова мої завзято для нього будуть оберіг. Дорослі, чуєте нас, милі? Кричать вам діти, ні війні! Нехай слова мої ці щирі, хай пронесуться по землі. Я вірю, день такий настане, що буде в Україні мир. І сонце зранку ясно встане. Мир Україні, Україні мир!